Про таких кажуть молоді та перспективні. А тепер ще й знамениті, бо вперше привезли рідному університету нагороди такого рівня – премії президента України для молодих вчених за роботу у галузі науки та техніки. Визнання здобули завдяки рибам, жабам та молюскам. Вони, кажуть науковці, чудовий індикатор забруднення водою. Коли була така аварія, в 2009 році така ситуація екстремальна була, наші молюски це показали. Показали такі сплески, оці результати є, не знаю, чи знають Тернопільщини, але у нас в світі знають, що такий прецедент був і що його відображали показники тих тварин, які там Колоєвачево десь ми знайшли на той час. Аби визначити, наскільки забруднена вода, хімічного її аналізу замало, кажуть у науково-дослідній лабораторії порівняльної біохімії і молекулярної біології. Проте у своїх працях лауреати премії, крім супернаукових досліджень, використовували найпростіші досліди, доступні навіть школярам. Взявши тваринку, молюска, якого може знайти кожен самий простий учень, і зробивши самі найпростіші аналізи, навіть які видно візуально, ми могли показати, чи чиста ця водойма, чи зручна вона для проживання молюску, чи не зручна. Ну, а раз, якщо це все нормально для молюска, очевидно, це так само можна прогнозувати і для людини, що і людині там вже ж буде безпечно. Водойми України та Білорусі у науково-дослідній лабораторії досліджують уже 7-й рік, бо знають, обізнаний – значить озброєний. Не оминули і Тернопільського ставу. Тернопільський став – також у нас були дослідження. В нашому ставі і в прибережних територіях надзвичайно багато кадмію. Здається, на такий чистий парк, а кадмію у водоймах є дуже багато, і молюски його надзвичайно ефективно акумулюють. Нині лауреати цьогорічної премії президента України для молодих вчених Галина Фальфушинська та Леся Гнатишина задоволені. Захистили докторську та кандидатську дисертації. Відзнаки їм вручав прем'єр-міністр України Микола Азаров. Вже й забули, чого це їм вартувало. Працювати доводилось і до півночі. Останнім часом дуже напружений був графік, так що по телефонні розмови взагалі відійшли на якісь на останню сторону свого життя. І, в принципі, треба було просто розкласти правильно свої, на даний час свої пріоритети, щоб себе згрупувати. Мета вагома, тому й пріоритети були чіткими. Поменше спати, побільше працювати. Галина Фальфушинська віддала науці більше півтора десятки років. Тепер вона чи не наймолодший доктор наук в Україні. Проте основою таких досягнень стали не лише знання та наполеглива праця, а й потужна технічна база університетської лабораторії. Нині вона атестована на проведення понад 80 видів аналізів. Зрештою, сучасне обладнання, реактиви та не одна сотня молюсків принесли свято і в університетську лабораторію. На радощах її керівник змінила чорне намисто на давно подароване нове. Нарешті настав сьогодні такий день, коли можна одіти білі буси.